Тут сьогодні разом з вами, каб позначить наше узаємне намагання по просовуванні наших глибокових відносин у новому напрямку. Ми лічимо, що сьогодні історичний момент у американо-білоруських дочиненнях. Як ви тільки що сказали, я рад прийняти уділ у обвященні нашої готовності до обміну амбасадорами як наступного кроку по нормалізації наших стосунків. Злучені Штати залишаються прихильниками підтримки суверенітету і незалежності Білорусі, де наступні покоління будуть мати поспіхове будущее. Ми так само вітаємо поширення співпрацівництва у питаннях нерозповсюдження, безпеки на межі, економічного співпрацівництва і обміну інформацією у сфері агульної безпеки. Нормалізуючи наші стосунки, ми не просимо Білорусь робити вибір поміж Сходом і Заходом. Злучені Штати поважають жадання Білорусі визначати свій власний шлях і робити власний внесок у мир і стабільність у регіоні. Якщо залишаються невирішені питання, окреслені актом об демократії в Білорусі, і надходячі парламентські і президентські вибори уявляють собою можливість для відсовування заклопоченості, описаних у цьому акті. И при достижении такого прогресса мы будем готовы обмерковать дальнейшее послабление санкций и поглубление нашего сопрацовництва. У Беларуси богатая история, тут живут активные, талановитые люди и невероятный потенциал. Мы сподіваємося на поширення сопрацовництва і працю з білоруським урадом, з білоруським народом для використання всього потенціалу наших двопокових стосунків. Господа міністри, дякую.